повторити подорожі, тоді збирайте речі. Ми вирушаємо до країни дітей. Тут татуші полюють на малих. Та не всі, деякі, наприклад, їх веселять. Добре, коли в тебе є такий чудовий татко, чи не так? А ще в цій країні всі на рівних, і тваринки, і дітлахи. Okay, that's good. It's good, it's good. Все правильно, адже у спеку песику також хочеться морозиво. Але що треба робити, коли погано спав? Прокинувся сумливий, спи далі. Наступна рубрика «Чотири лапи, па-па!» Повітки всім! В нас є для вас немало сюжетків про тваринок. Давайте дивитися їх разом. Гарно песик підспівує, в них би з господарем вийшов би класний дует. А часом з песиками господарі ще розмовляють. Хвостатому не подобається ця розмова, і він не чекає, коли його погодують. Та бувають й дуже хоробрі котики. Він песика спіймав, тепер песик веде. А деякі вусаті дуже смішні, коли здивовані. Чи то справді в нього такі оченята? Чи то ефект з камери? Хто зна? Рухаємося далі, бо на нас чекають спортсмени. Вітаю всіх! Займатися спортом дуже корисно. Ніколи не знаєш, коли і як тобі навички знадобляться. Дарма хлопець гімнастикою займається. Наступний герой володіє особливою магією. Для когось це справді магія, але для нього, напевно, це просто щоденні тренування. Та починати треба з легких вправ. Хочете, щоб тренування пройшло легко, робіть так само, як він. А ще краще, коли навіть в спортзалі можна сидіти в телефоні. А що, тренер цього не забороняв. Вправу він робить, отже все добре. Та в нас є ще одна рубрика, не перемикайтесь. Доброго дня, друзі! Розваги люблять всі.
Та ще краще, коли це все виходить в розіграш, як в нашому сюжеті. This is how I kill spider. And give it to me! Він обіцяв, що зловить паука, і зробив це. А що з ним далі робити? Хай дівчина сама вирішує. А ось, як можна розважитися взимку. Просто кататися – не так цікаво, а от ще й крутитися – це вже інша річ. Та влітку краще покататися на єдинорозі. Не захотів він вести чоловіка до казкової країни, напевно, тому що він же не дитина. А от для дівчинки пригоди тільки почалися. Куди їй заведеться водна подорож, ніхто не знає. А це був вже останній сюжет на сьогодні. Були раді вас бачити. Хай щастить!